Вітаю в ефірі. Програма «На часі». Мене звати Олексій Літвінов. І сьогодні у нашій студії ми будемо говорити про соціальний захист громадян України на карантині і не лише про зарплати і пенсії, про медиків і політиків. Говорити будемо чітко, ємко, інколи доволі різко, тому що скайп-зв'язком разом із нами лідер Радикальної партії України Олег Ляшко. Олеже Валерійовичу, вітаю вас. Вітаю. Ми сьогодні достатньо будемо говорити про соціальний захист українців, і ця тема, вона завжди того варта, сьогодні особливо. Однак, саме у зв'язку із цим, я хотів би почути ваш коментар щодо заяви нардепки від партії «Слуга народу» Галини Третьякової, яка на широкий загал сказала про зловживання пільгами, коли люди народжують дітей низької якості. Оце була цитата заради соцвиплат. Я попрошу пряму мову. Коли ми демографічно надаємо такі кошти, які використовуються родиною, і народження дитини відбувається не для того, щоб дитину там надати їй рівні права, освіту там і таке інше, а народжують дитину для того, щоб отримати матеріальну допомогу, то ми отримуємо, ну я скажу так жорстко, ми отримуємо дітей дуже низької якості. От така історія, і я нагадаю нашим глядачам, що пані Галина Третьякова при всьому цьому є головою парламентського комітету з питань соцполітики і захисту прав ветеранів. Олеже Валерійовичу, без образ, скажіть, будь ласка, я знаю, що ви виросли в інтернаті, отже, вас виховували за державний кошт. Вас також можна зарахувати до дітей низької якості словами нардепки? Да, я виховувався і в дитячому будинку, і в інтернаті. І от я якраз є тією дитиною низької якості, про які говорять «Слуги народу». І таких дітей, як я думаю, 90% в Україні. І от оця, яка мала приймати закони, щоб в Україні менше було бідних сімей і бідних дітей, вона розказує, що українських жінок треба стерилізувати, тому що вони, бачите, допомогу від держави проїдають. І оце вона представниця влади, оце є їхня політика. Замість обіцяного подолання бідності, вони вважають, що треба українських жінок стерилізувати, щоб вони не народжували низькоякісних дітей. Насправді, це приниження кожної української сім'ї. І не лише мене, як колишнього дітдомівця, інтернатівця. Я, до речі, з дітдома дійшов до члена парламентської асамблеї Ради Європи. Тарас Шевченко теж був не з багатої сім'ї. На фронті сьогодні не сидять діти депутатів чи мільйонерів і не захищають країну, а якраз оті низькоякісні діти, як їх називають представники влади. Я вважаю, що Третьякова ця має скласти депутатський мандат і піти з посади голови комітету. Але, на жаль, вона цього не робить. Навпаки, партія «Слуга народу» виправдовує її, розказує, що її не так зрозуміли. Так ви перейменуйте партію, що ви не «Слуга народу», а що ви «Слуги уродів», що ви брехуни, що ви обманули українців, що ви розказуєте, що треба стерилізувати українських жінок і принижуєте українських діточок, замість того, щоб зробити, щоб бідних дітей в Україні було менше. Речі, навіть у її висловлюваннях був наведений приклад Сингапуру щодо стерилізації жінок, і був наведений помилково, тому що там масово, примусово нікого не стерилізували. Да, вони нам ставили в приклад Британію, Сінгапур, що от бачите, там стерилізують, так треба так робити і в Україні. Це взагалі гітлерівська така, знаєте, політика. Це Гітлер вважав нас, слов'ян, недорасою. От сьогодні вони мають записатися в партію Гітлера, а не називати себе «Слуги народу». Дитина не винувата, в яких батьків вона родилася. Його партія, до речі, теж була народно-демократичною, але то таке. Дивіться, коли я народився, в мене ж не було можливості вибрати, у кого народитися, в якій сім'ї. У сім'ї секретаря райкому чи в кому партії? Ні в кого, в нас немає такого вибору.
чи в сім'ї простої дівчини з Луганщини, як моя мама, із забитого села, яка мене родила в 19 років, і батько її кинув. А що говорити про батьків, які дітей із ДЦП тягнуть на собі цей хрест, несуть, не відмовляються, із важкими хворобами. І при цьому давайте не будемо забувати, що Конституція України гарантує рівність прав і свобод кожному громадянину України, не розділяючи їх на категорії. На превеликий жаль, цієї нашої конституції ніхто не дотримується, і в першу чергу влада. Вони забирають в українців можливість жити і працювати в рідній країні. І більше того, ще беруть і принижують. Я вважаю, що це діагноз нинішній владі, це їхня політика. Коли вони замість того, щоб зробити, щоб в Україні було менше бідних сімей, вони роблять усе, щоб менше народжували дітей в Україні. І вони відверто про це говорять. Я вважаю, що це має бути предметом і розслідування, і політичних висновків, зокрема, складення депутатського мандату. Якщо Третьякова цього не зробить, значить її партія, яка при владі зараз слуга, вони несуть повну відповідальність і, значить, розділяють і цю людиноненависницьку і антиукраїнську політику. Ну, власне, ми чули заяви парламентарів про те, що на фракції мають розглянути цей випадок, але подивимося, як воно буде. Ці рішення мали бути прийняті негайно, а не вони розглядають. В будь-якій цивілізованій країні цей чиновник в той же день поклав би посаду чи депутатський мандат. На превеликий жаль, нам до виборів обіцяли, що всі будуть рівні, а після виборів ми бачимо, то повію парламент викликають, то пропонують собаками за комуналку розраховуватися, тепер називають дітей з бідних сімей низькоякісними. Що вони далі придумають, ці уроди? Олеже Валерійовичу, теза про те, що українці мають право жити і працювати на рідній землі, абсолютно правильна, але вона тягне за собою і сукупне продовження. Вони мають отримувати гідні заробітні плати і пенсії. Скажіть, будь ласка, що можна сьогодні сказати про їх зростання? І взагалі, на вашу думку, чи не варто мінімальний рівень доходу окремо взятого українця взагалі уряду покласти наріжним каменем всіх макроекономічних розрахунків держбюджету? І не лише. Я думаю, що в першу чергу треба мінімальні зарплати прив'язати до зарплат чиновників, депутатів, суддів і прокурорів. Тому що в нас виходить так, що 3-4 тисячі гривень платять лікарю чи вчителю, а прокурору, судді платять по півмільйона. І розказують, що на підвищення зарплат вчителям, лікарям, медсестричкам, чи санітаркам, чи вихователькам грошей немає, а на суддів, прокурорів, депутатів гроші завжди є. Вирішення цієї проблеми дуже просто. Прив'язати зростання зарплат чиновників до зростання мінімальної і середньої зарплати по Україні. От вони збираються з 1 вересня на 270 гривень підняти мінімальну зарплату. Ну все, значить, встановити їм мінімальну зарплату, так як більшості українцям, і так само підняти на 270 гривень. Це єдина можливість змусити їх думати про людей, тому що вони будуть дивитися на власну кишеню, вони бачитимуть, що в них там не вистачає грошей, і тоді вони будуть вимушені піднімати українцям зарплати. А сьогодні, коли вони получають мільйон зарплати і премії, як голова «Нафтогазу» Коболєв, 20 мільйонів гривень зарплата в місяць, 40 мільйонів доларів премія. Для чого йому думати про зниження цін? Для чого йому думати про зарплати бідних сімей, коли у них все добре? Для чого прокурорам, суддям думати про зарплати вінницьких селян чи вінницьких робітників, коли вони свої власні зарплати вже повирішували? І потім, коли підуть на пенсію, у судді 90% від зарплати буде пенсія. А на Вінниччині людина все життя пропрацює 40-50 років стажу і получатиме мінімальну пенсію. Тому прив'язати зарплату чиновників до зарплати мінімальної по Україні – це дасть можливість вирішити проблему із зростанням мінімальних зарплат. До тих пір, поки чиновники, депутати, судді, прокурори житимуть самі по собі, а прості люди самі по собі, у простих людей завжди буде копійчана зарплата. Олеже Валерійовичу, знаєте, сьогодні сотні тисяч українців, а я думаю, саме стільки повернулось до країни в умовах світової пандемії з запровадженням карантинних заходів у десятках, мабуть, країн світу, по всій Європі були зачинені кордони. Українці повернулись сотні тисяч, і сьогодні перед кожним з них постає питання робочого місця, навіть на заробітної плати. Чи можуть вони, на вашу думку, сьогодні сподіватись знайти роботу в Україні, або їм знов потрібно думати про те, аби шукати кращої долі деінде?
Роботу втратили не тільки українці, які повернулися з-за кордону. Роботу втратили і мільйони українців, які працювали в Україні. Особливо малий і середній бізнес. А потім із карантину вийшли без заощаджень, без роботи, без зарплати. І немає чим дитині за дитячий садок заплатити чи купити їжу. Тому це сьогодні головне завдання влади. Вони повинні дати людям світло в кінці тунеля. Знижувати податки, дати доступні дешеві кредити, будь-які інші податкові стимули для того, щоб підтримати малий і середній бізнес і робочі місця. Знизити податки на фонд заробітної плати, щоб люди легально працювали, щоб на пенсію собі заробляли. Тому що сьогодні, коли не оформляють, нелегально йде зарплата, нелегальне працевлаштування, потім не буде ніякої пенсії. На жаль, ми бачимо, що влада втратила той час, який вся країна сиділа на карантині, вони бездарно його втратили. Тому що для людей карантин, а для влади повідкривані блатні ресторани в Києві, куди вони як ходили, так і ходять. А потім штрафи по 17 тисяч гривень платять. Людина зарплату не получає стільки, як вони платять штрафи. Тому ми бачимо, що час бездарно згаяний, медична система не готова, медики продовжують за свої гроші закуповувати засоби захисту, а підтримки жодної малому і середньому бізнесу немає. Тому що для них головне завдання не про людей думати, а про себе. Подивіться, он посади губернатори продають і взятки беруть. І це показує, що обіцяли одне, а в реальності як займались корупцією, так і займаються. І за цю корупцію платить кожна українська родина, в якої не залишилось грошей, щоб підтримувати і годувати своїх дітей. Озвучені вами пропозиції виглядають доволі розумно, однак в мене склалось враження, взагалі, от з травня місяця, я не так часто, мабуть, як мені хотілося би, чув про антикризову програму уряду, про програму дій, які Україна має зробити для захисту своїх громадян під час карантину, яким чином ми з нього будемо виходити. Останній раз в мене взагалі з'явилося враження, що основні положення озвучені просто скалькували із Вінницької антикризової програми, вінничани важливі. Ви можете назвати детальні кроки уряду його антикризової програми? Вам вони відомі? Я так само, як і ви, не можу назвати цих кроків, тому що я їх не бачу. Більше того, то, що парламент не затвердив урядову програму, так вона, ніхто її навіть, я думаю, не читав ті, хто її писали. Тому що в реальності ця програма треба виключно для одного, для імунітету уряду, і все. Правда, ця програма не помогла Гончаруку утриматися при посаді. Він мав програму, але Зеленський його звільнив. Так само, якщо Зеленський захоче звільнити Шмигаля, прем'єра, то ніяка програма його не захистить, бо сьогодні у зеленого цього болота більшість у парламенті. Тому я вважаю, що парламент повинен брати на себе повну відповідальність за діяльність уряду. А то вони призначили уряд Гончарука, затвердили програму, розказували уряд реформаторів, звільнили уряд Гройсмана, а потім відправили тишком-нишком через півроку уряд Гончарука у відставку. Потім призначили новий уряд, уряд Шмигаля. Тепер розказую, що цей уряд осінню збирається відправити в відставку. А в мене питання, а хіба не повинні йти на дострокові вибори ті, хто призначає ці уряди, які вони кажуть, і 3 місяці відправляють у відставку. Хіба не несе відповідальність за програму, за дії цього уряду парламентська більшість, слуги народу, які призначали цих чиновників, цих міністрів, цей уряд, і несуть повну відповідальність. Якщо ви кожні 3 місяці міняєте уряд, відправляєте відставку, це означає, що ви не здатні сформувати новий нормальний уряд, що ви не розбираєтесь в кадрах, що у вас немає людей, які можуть зайняти посади міністрів, і ви повинні йти самі, парламент повинен йти на дострокові вибори. Знаєте, Олеже Валерійовичу, взагалі дивно виглядає, коли президент країни запитує у журналіста, чи не знаєте ви якоїсь кандидатури на міністра культури, а то ми ніяк знайти не можемо. Тому що, по-перше, немає в президентських повноваженнях призначення міністра культури. Президентські повноваження – це подати кандидатуру на міністра оборони, на міністра закордонних справ і голову Служби безпеки. Формування уряду – це питання парламентської коаліції, функції якої зараз виконує монобільшість у складі однієї фракції «Слуга народу». Дуракам повезло. Минулого року, у липні місяці, вони отримали абсолютну більшість в парламенті. Минув рік. Я питаю наших глядачів,
глядачів. Багато що змінилося. Якби в мене в парламенті було 254 депутатів, я б радикально змінив би країну за рік. А вони нічого не зробили, вони втратили кредит довіри. І сьогодні рейтинг довіри до парламенту, до влади нижче плінтуса. Тому я вважаю, що вони мають йти на перевибори. Крім того, ми відзначали нещодавно свято, День Конституції. Я не бачу, в чому свято, коли не виконується жодна стаття Конституції, зокрема, про соціальні права і гарантії громадян, право на працю, право на охорону здоров'я, право на довкілля безпечне, право на те, що українська земля належить українській нації, а вони протягнули землю про розпродаж української землі. Тобто вони абсолютно приймають ті дії, які не відповідають більшості вимогам українських громадян. Тому я вважаю, що за це має бути відповідальність. На вашу думку, чи відповідає інтересам українських громадян створення ринку землі в Україні у тому вигляді, власне, за який проголосував український парламент? Чи може ринок землі стати економічним базисом для формування сталого, економічно міцного, спроможного прошарку українського суспільства, такого як фермери? Закон про ринок земель, який вони прийняли, це фактично закон, який дозволить збагатитися 10 олігархам. А українські селяни залишаться без землі. Закон про продаж землі – це фактично розвал і втрата української державності. Те, що прийняли, це не в інтересах фермерства селянина. Тому що, ну, елементарний приклад. От оцінюють сьогодні вартість одного гектару землі – 1,5-2 тисячі доларів. Фермеру, щоб господарювати, там треба 100 гектарів. Тобто за 100 гектарів фермері з Гайсина, чи з Бершаді, чи з Немирова повинен заплатити 200 тисяч доларів. Багато на Вінниччині таких фермерів, які за 100 гектарів можуть заплатити за 200 тисяч доларів. Де вони? Кредит взяти не можуть, власних коштів у них немає, жодної державної підтримки немає, тільки на папері написано. Тому цю землю задарма заберуть наші закордонні конкуренти, в яких є доступ до дешевих кредитів і яких держави підтримують. А наша українська держава грабить своїх селян і своїх фермерів. Ціни на молоко немає, на городину немає і кажуть, що треба продавати землю. Я категоричний противник цієї політики. Треба не землю продавати, а продукцію, перероблену в українському селі. А не так, як сьогодні. Використовують Україну як дойну корову, не дотримуються сівозміни, сіють соняшник, сою, рапс, виснажують землю і вивозять за кордон зерно. Ми дойна корова, сировинна колонія. Ми пропонуємо іншу політику. У Конституції записати, що основою аграрного устрою України є фермерське господарство, а не латифундії і земельні олігархи. Переробку вернути в село, корову вернути в село. Обов'язково на один гектар орендованої землі одна корова. І кожен житель міста повинен пам'ятати одну просту істину. Буде щасливе село, буде щасливе місто. Якщо в селі не буде роботи, не буде корови, не буде людей, усе це люди побіжать у місто, там буде безробіття, там буде злочинність і щастя не буде. Тому що ми, українці, всі родом із села. І тому треба відроджувати село для того, щоб відродити всю Україну. Ви знаєте, ці тези, я, мабуть, не помилюсь, сказавши, що ми чули впродовж останніх 20 років, це точно. Однак відверто вам скажу, що під час впровадження реформ уряду Гройсмана, особливо в мене, виникло відчуття того, що українське фермерство починає отримувати вагому підтримку. Я пам'ятаю компенсації за придбання сільськогосподарської техніки, сплачували за кожне окреме теля, замін добрива. Низка ініціатив була доволі широкою. Знову ж таки, від нового і ще новішого уряду сьогодні я рідко чую про такі ініціативи. Більше того, програми підтримки і компенсації по вітчизняній сільгосптехніці, компенсації на тваринництво, які були прийняті і затверджені урядом Гройсмана, вже нова влада повністю скасувала. І сьогодні цієї підтримки немає. Я вам скажу більше. Коли Володимир Гройсман був прем'єр-міністром, ми якраз з ним обговорювали закон про землю,
про землю, не про ринок земель, а закон про землю. А це суттєва пропонуємо... різниця, закон про ринок земель і закон про землю. У чому вона полягає? Безумовно. Різниця полягає у тому, що закон про ринок земель – це дерибан і обезземелення українських селян. А закон про землю, який ми разом із Гройсманом напрацьовували, наша команда Радикальної партії і моя фракція в парламенті, це закон про те, як віддати, щоб ця земля годувала українців. От простий приклад. Власник паю здає в оренду пай, получає на той пай копійки, сльози, або два мішка дерті, або гнилої соломи, або гроші роками відсуджує. Я пропоную підняти орендну плату за пай в обов'язковому порядку, щоб виплачувалась грошима, а той, хто не виплачує орендну плату за паї, забирати у них землю. Ми пропонували записати в Конституції про те, що фермер є основа аграрного устрою на селі. Звільнити сільськогосподарські кооперативи, вуличні сільськогосподарські кооперативи від сплати податків. Надати державну підтримку на корову, холодильну установку, доїльний апарат, відновити систему заготконтор для того, щоб купляли продукцію, щоб селянин не їздив, щоб не викидав ту продукцію. Сьогодні під час коронакризи ніде продати не можуть, свиням виливають молоко. З такою підтримкою, про яку говорите ви, в час коронакризи українське фермерство могло би встояти? На превеликий жаль, українське фермерство не встояло, тому що в Україні, і так само, як і малий і середній бізнес, тому що Україну перетворили на країну, куди завозять імпортний хлам, сюди привозять все на світі, китайський часник, норвезьку якусь картоплю, ще що-небудь, замість того, щоб своє продавати і забезпечувати націю продуктами, продовольчу безпеку забезпечувати і півсвіту годувати. Агропереробку треба вернути в село. Це дасть можливість відновити село і залишити у власності України землю, щоб вона приходила онукам і правнукам нашим. А той, хто хоче продати свою землю, створити державний земельний банк, продає туди за ринковою ціною землю, і тоді державний земельний банк здає цю землю в оренду, бажаючим її взяти, щоб були доходи до державного бюджету, на виплату зарплат, пенсій, на виконання соціальних зобов'язань держави. І гроші будуть у бюджеті, і земля належатиме українцям, і коли вернути корову в село і відновити агропереробку, зможемо в 10 разів більше заробляти в селі, ніж заробляємо сьогодні. Учора Євросоюз прийняв рішення надати підтримку фермерам своїм 40 мільярдів євро. У нас у бюджеті написано 4 мільярди гривень. По сьогоднішній день, червень місяць закінчився, ні один селянин ні копійки не отримав реальної державної підтримки. Але можемо пригадати, що взагалі-то було заплановано 8 мільярдів, наскільки я пам'ятаю, з яких залишилось 4,2. Да, забрали на боротьбу типу з коронавірусом, а в реальності медики, як були з копійчаними зарплатами, так і залишаються. Як купляли за свої гроші маски і захисні засоби, так і продовжують купувати. Де ділися мільярди, ніхто нічого не знає. Ну, тому власне, можна говорити про те, що лікарі і навіть медичні сестри, принаймні на базі вінницьких лікарень, отримають доплати, обіцяні урядом, принаймні, якщо мова йде про тих лікарів і медичний персонал, хто працює в інфекційних відділеннях. Але... Це мають бути недоплати. Ми вимагаємо від уряду підвищення зарплат. Сьогодні дали, завтра не дали. Через 2 місяці припинили доплати. І що, людині знову вертатися на 4 тисячі гривень зарплати? 8 років учитель, лікар учиться, щоб отримати 4 тисячі гривень зарплати. Тому мають бути недоплати, а реальне підвищення зарплат передбачене в державному бюджеті, а не виплачують у ручному режимі. І крім того, зарплати треба підвищувати всім медичним працівникам. А хіба ті лікарі, які роблять онкологічні операції, серцево-судинні операції, а хіба ті медсестри, які працюють у хірургічному чи в якомусь педіатричному відділенні, хіба вони не заслуговують на більшу зарплату, яка буде справедлива по їхній роботі? Чому вони повинні продовжувати получати копійчані зарплати? Я все ж таки запитаю особисто вашу думку, адже от карантин, пандемія, інколи складається враження, що це так
така доволі удобна штука, на яку звалити можна все. Давайте почнемо от в принципі з самого початку. Адже виходиш на вулиці зараз будь-якого міста України, і з огляду на те, що ти бачиш, складається враження, що ніякої загрози немає. Люди ходять масово без захисних масок, пов'язок, не дотримуючись дистанції. Загроза, на вашу думку, наскільки серйозна, наскільки небезпечна, наскільки не варто бути, вважати чи створювати уяву оманливої безпеки? Так люди ж помирають, куди вже більше. Якщо від цієї зарази помирають люди. Цього не може не бачити тільки сліпий. Люди взагалі помирають, це їм властиво, і від інших хвороб також. На превеликий жаль, що багато людей помирає якраз через ускладнення, викликані коронавірусом. І тому головне – це берегти самих себе. Не сподіватися на нашу медицину, яка добита до ручки. І ото ми дякуємо нашим найкращим лікарям. Так найкраща наша подяка – це не попадати до них у лікарню. Тому що там зараз повне перезавантаження. Одіньте, якщо хочете відчути себе на місці лікаря в інфекційному відділенні, який бореться з коронавірусом, одіньте на себе маску, костюм і сутки походіть у цій масці костюмі. І потім подивитесь на своє обличчя, як ви себе будете відчувати. А ці лікарі, медсестри, санітарки, анестезіологи, інфекціоністи, вони цілодобово ходять отак, для того, щоб надавати допомогу. Тому найкраща їм допомога – це берегти себе самим, не попадати до них, тримати дистанцію, маски, берегти своїх батьків, тому що вони в найбільшій зоні ризику, найбільш вразливі. І це буде найкраща наша подяка медикам, щоб у них менше було роботи, щоб вони теж бачили свої сім'ї і своїх дітей. Олеже Валерійовичу, у нас залишається не так багато часу, але все ж таки, думаю, встигну поставити вам два питання. Перше стосується ось чого. Ви вже сказали про те, що українська земля дійсно має належати українському виробнику. Ну, власне, краще, ніж він, про неї навряд чи хто подбає. Хотілося б побачити предметну, покрокову і реалістичну програму уряду по виходу із економічної кризи, яка склалась на карантині. Однак ми з вами говорили і про те, що карантин виглядає доволі вдалою штукою, аби звалити на неї, ну, зокрема, економічні прорахунки. Ви також, наскільки я пам'ятаю, є прихильником передачі владних і фінансових повноважень на місця. Я маю на увазі процес децентралізації, широко, успішно, вперше за роки незалежності України, запущений урядом Гройсмана. Скажу відверто, на сьогоднішній день складається враження, що і це, ні, це навіть не враження. Більшість європейських країн вимушено на карантині звужує права і свободи громадян, економічні, правові, і це ніби виправдано. Так само відбувається і в Україні. Фінансові потоки також концентруються в центрі. Але чим далі, тим більше виникає відчуття небезпеки щодо згортання процесів децентралізації і певних кроків до утворення, ну, скажімо так, авторитаризму. Наскільки такі побоювання можуть бути виправдані в Україні? Я впевнений, що ці побоювання абсолютно обґрунтовані, тому що сьогодні справді під приводом боротьби з карантином обмежуються конституційні права громадян, і центральна влада, київські чиновники, хабарники намагаються позбавити фінансів і повноважень органи місцевого самоврядування. Можливо, навіть єдина, найуспішніша реформа, яка була здійснена за минулі роки, це реформа децентралізації, ініційована Гройсманом. Я особисто був на тих нарадах, де Володя пробивав, переконував, розказував, коли йому казали, як же так із Києва забрати, щоб усе ділили там у Вінниці, чи в Харкові, чи в Одесі. А що ж ми тут у Києві будемо робити? Тому що привикли брати откати за кожний об'єкт у переліку субвенцій, за дорогу відремонтовану і так далі. На місцях видніше, що треба ремонтувати і робити. І Гройсман як лідокол заставив, і наша радикальна партія теж підтримувала реформу децентралізації. Сьогодні
фоні ми бачимо, що влада згортає цю реформу і позбавляє місцеве самоврядування повноважень. Ми не дозволимо владі цього робити, тому що це реальна децентралізація, це реальне реформування України і це реальна можливість відродити містечка і села. Дякую вам. Залишається всього до хвилини, але поставлю питання. Знаю про те, що ви повертаєтесь до парламенту, принаймні балотуєтесь на довиборах у Чернігівщині. Відверто скажу, от мені особисто вас не вистачає не те, що в парламенті, а більше навіть у парламентській асамблеї Ради Європи. От так, як ви там відстоювали українські інтереси, я не пам'ятаю, щоб хтось так іще там відстоював. Вас вже підтримали Юлія Тимошенко, Філатов, мер Чернігова, Владислав Антрошенко і колишній віце-президент минулого скликання ПАРЕ Георгій Логвинський. Далеко не всі вони ваші друзі. Скажіть, будь ласка, з чим ідете? Що в Олегу Ляшко отримує цю підтримку? Сьогодні фактично ми ж бачимо, що парламенту немає. Ну подивіться, зелене болото, яке навіть не цікаво дивитися. Я йду для того, щоб це болото розворушити, щоб отих жирних карасів ганяти, щоб вони не брехали людям і щоб люди знали всю правду, що там відбувається. Люди сьогодні говорять, рада без Ляшка, як село без церкви. Тому я йду на вибори, 208 округ на Чернігівщині, 25 жовтня вибори, і я впевнений, що ми переможемо. І коли я прийду в парламент, я їх там трохи поганяю усіх. Олеже Валерійовичу, дякую вам. Лише за браком часу маємо повернутися і продовжити нашу розмову згодом. А на сьогодні ми вимушені подякувати вам і нашим глядачам. Дякую вам. Дякую, вінничани. Дякую вам, шановні глядачі, за ваш вільний час, який ви присвятили нашій розмові з Олегом Ляшко, лідером Радикальної партії України. Ну, власне, я на самому початку попереджав про доволі різку розмову, адже Олеже Валерійович говорить те, що думає, формулює думку так, аби зрозуміло було всім нам. Взагалі в Україні завжди мені хотілося б, аби все було чітко, прозоро і зрозуміло навіть дитині. Тоді ми всі будемо грати за одними правилами і виграємо без виключення точно всі.